Добрий день. Я вибачаюсь, ви місцевий мешканець? Так? Да? Так. Що, вас українці не обіжають? Ні. Ні, у вас все їсти, пити, хватає всього. Та їсти, піти, ми в магазини грабили. Ага. Ну що робити? Ні, ну правильно, правильно, звісно. Це ж ваше все, це ж не наше. Водички набрали питьової, консерви взяли. Добрий день! Слава Україні! Що у вас, ви місцеві? Так. Все у вас хорошо, ніхто вас не обіжає? Да, хто там, їсти нічого, бачите? Ні, ну бачу, понабирали ж нормально. Набирали, а що? Нема що. Ви скажіть, ви тут же самі? Ви місцеві мешканці? Ну, я з границі. Ага. Мене там хату розбили, мене тут люди приютили. А ви місцева самі? Так, да, так. Да. Ну все нормально, українці вас не обіжають? Та, ні, ну, ні, ми ж хто? Дружили, господи. Ну а хто в цьому винен? Хто? Ну, це все государство, правительство. Ми ж прості смертні. Все, я вам бажаю щастя, здоров'я. А там ото до п'ятерки, ага. Там ото є такий хмизняк, ото... ну, ті, ага. Обрізки, ага. Можна... Конечно, бери все, що хочете, це все ваше, ви що? Щоб супу зварити. Конечно, бери, що хочете. Все, слава Україні, героям слава, до побачення, бережіть себе.